Весна – це завжди радість. Сніг тане, сонечко світить, прокидається перша зелень та весело дзюрчать струмки. З приходом весни хочеться більше часу проводити на вулиці, насолоджуючись теплими сонячними променями. Але разом із зеленню та квітами з-під снігу з'являються і небезпечні гості. Вибухонебезпечні предмети. Тала вода може підмивати береги річок, відкриваючи приховані міни та нерозірвані снаряди. Місця боїв, де залишки війни ховаються під новою рослинністю, стають ще більш небезпечними для життя. Пам'ятайте, ходити у неперевірений ліс суворо заборонено. А якщо ви бачите попереджувальний знак, ці місця треба обходити стороною. Наші сапери кожен день працюють, щоб в країні стало безпечніше. Пікніки можна влаштовувати лише у спеціально відведених зонах. Не ризикуй своїм життям та життям своїх близьких. Дотримуйся правил мінної безпеки. Не чіпай підозрілі предмети, не підходь до них. Негайно зателефонуй 112 або 101. Бережіть себе. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодного оновлення. ДССТ – це мінус міни. Слава Україні!